Останні приготування. У Дніпрі театр «Віримо» відкриє новий сезон прем'єрою. Це вистава «Оргія» за одноіменним твором Лесі Українки. Постановку готували понад півроку і приурочили її до 150-річчя за дня народження письменниці. Зазирнула за лаштунки і знімальна група «Відкритого». Історія про культурний занепад та зіткнення світів. За сюжетом твір «Оргія» занурює в історичний період, коли Рим завоював Грецію. Тому на сцені театру «Віримо» розгорнеться справжня баталія між цінностями римської митрополії та Елади. Не здужаєш. Чи хто тебе образив? А ти не знаєш? Певно, вже й сусіди на пам'ять вивчили ту промову. Про викуп мій. Тимофій Тарковський виконує головну роль музиканта і художника Антея. Він бореться за збереження античної грецької культури. Рим насправді вибрав дуже правильну тактику, щоб зруйнувати грецьку культуру. І меценат, він правильно діє для себе, щоб зруйнувати культуру, він використовує такий пристрій, як спокуса. Антей бореться з цим не стільки з Римом, скільки зі своїми друзями, в яких спокушає меценат. За режисерським задумом одним з героїв вистави стане і сама авторка поеми «Оргія» Леся Українка. Посмертна слава – то звичайний дар таким співцям, як ти. Роль доньки Прометеєв Катерини Слюсар. Головний герой є таким своєрідним альтер-его Лесі Українки, і вона його у нас в виставі, вона його створює, цього персонажа, і веде протягом всієї вистави, дивлячись, як він проживе те життя, яке вона йому дає. За жанром постановка театру – смертельний диспут. Вона дуже точно відображає українське сьогодення, розповідає режисер. Якщо ми запитаємо, що таке Леся Українка, ми всі хором скажемо «Лісова пісня». І вже не зрозуміло радості тут більше чи відчаю. А в неї десь близько 20 драматургічних творів. І ми, ще раз скажу, що з задоволенням занурились у цей текст. Сподіваюся, що завтра таке ж задоволення відчує і глядач. На прем'єру, яка відбудеться 8 вересня, квитків вже немає. Після показу «Віримо» вирушать на гастролі до Запоріжжя, Харкова, Одеси, Києва, Житомира, Полтави, Івано-Франківська, Чернівців та Львова. Знову побачити виставу у Дніпрі можна буде вже у жовтні. Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».